Мій колега Олександр Васильченко зараз перебуває в одному з медичних центрів, де проходять реабілітацію поранені прикордонники, працівники поліції, рятувальники. В яких умовах там лікують правоохоронців, маємо нагоду розпитати його просто зараз. Сашо, вітаю тебе. Розповідай, що побачив. Вітаю тебе, Саша. Ну, що я хочу сказати? З того, що ми побачили, а побачили ми доволі багато, то реабілітацію наші захисники проходять в дуже хороших умовах. Є постійно світло, не дивлячись на те, що кілька хвилин тому світло вимкнулось, його вдалося відновити завдяки альтернативному живленню. Ну і звичайно ж тут дуже тепло, що сприяє швидкому відновленню наших бійців, але ми поспілкувалися з лікарями і вони кажуть, що головне от не поспішати, головне дуже якісно відновити всіх і для цього використовують і новітні технології, і нове обладнання. І власне більше про те, от як проходить реабілітація наших захисників, я пропоную зараз поговорити з першим заступником міністра внутрішніх справ Євгеном Єніним. Я вас вітаю. Ви сьогодні тут побували. Розкажіть от ваші враження і як взагалі от проходить відновлення наших бійців? Хочу сказати, що на сьогоднішній день кожен четвертий боєць на фронті – це представник системи Міністерства внутрішніх справ. І безумовно не обходиться без втрат. І саме це спонукало нас дуже ретельно підійти до питання відновлення, реабілітації, лікування наших бійців. Сьогодні ми перебуваємо в головному медичному центрі системи Міністерства внутрішніх справ. Всього за останні 10 місяців через нашу систему пройшло більше, ніж 4 тисячі бійців. А зокрема, в головному медичному центрі пролікувалось близько 750 поранених із Збройних сил України, з Національної гвардії, з Національної поліції. Крім того, це ветерани системи Міністерства внутрішніх справ. Довго можна говорити про сучасне обладнання, яким ми оснащені на сьогоднішній день, але я хотів би сконцентруватись, мабуть, дещо на іншому. Була змога пройтись по деяким відділенням, там, де використовуються новітні методики ранньої реабілітації, там, де відбуваються заняття з арт-терапії, і коли ти занурюєшся в цю гаму ароматів, фарб, кольорів, то точно відволікаєшся від усього і знімається будь-який самий глибинний стрес. Саме це допомагає нашим бійцям якомога швидше повернутися до нормального життя, бо суспільство потребує їх. І хочу відзначити, що все б це було б неможливим, якби не наші чудові лікарі. Буквально йдучи коридорами до цієї зали, побачив доску пошани, і серед яких майже всі жінки. Я поцікавився, і це дійсно 90% лікарів системи МВС складають жінки, тому низький уклін і подяка за їхні чудові руки, добрі серця, дай Бог всім їм здоров'я. Ну і бажаємо нашим бійцям якомога швидшого відновлення. Всі вони хочуть повернутися в стрій і кувати спільно нашу перемогу. А це новітнє обладнання, це закупаємо власним коштом, чи все-таки допомагають волонтери або міжнародні партнери? Ми активно співпрацюємо із приватними волонтерами, із міжнародними партнерами. Досить цікавим є, наприклад, співпраця з лікарями без кордонів. Наприклад, досить цікавим є те, що ці лікарі говорять людям, у яких відсутні кінцівки, що через 2 тижні ти підеш. І люди не вірять це. Але через 2 тижні ці люди дійсно за допомогою цього обладнання і лікарів можуть вільно пересуватися кімнати. А які настрої у хлопців? Настрій дуже позитивний, дуже натхнений, і ми, безумовно, намагаємося їх підбадьорувати. Знаю, що їхні побратими з фронту постійно на зв'язку з ними. Родичі сьогодні мали змогу так само передати малюнки від дітей, які ми організували в рамках конкурсу до Дня Святого Миколая. Серед них є надзвичайно позитивні роботи, і все це надихає бійців з духом, з волею збирати все в кулак, відновлювати ще чим швидше і повертати, бо суспільство потребує їх.
Сьогодні 300 днів від початку повномасштабного вторгнення росіян. Скажіть, будь ласка, наскільки змінилося, чи змінилася робота Міністерства внутрішніх справ? Хочу сказати, що система МВС, яка виявилася справжнім внутрішнім хребтом нашої держави, змінилася, звичайно, суттєво. Ми, мабуть, є чемпіонами по набуттю нових професій, починаючи від організації роботи на блокпостах, забезпечення комендантської години, евакуації населення, доставки гуманітарних вантажів, води, медикаментів, від самих пенсій. Буквально на днях був на Донеччині, де ми підтримали роботу спецпідрозділу «Білий Янгол». Це співробітники Національної поліції, які надають медичну допомогу і здійснюють евакуацію буквально з нуля. Завдяки їхнім зусиллям 900 людей були евакуйовані, їхні життя врятовані. Це і розслідування воєнних злочинів, це і гуманітарне розмінування. На жаль, так само не обходиться без жертв, але попри все це, стиснувши волю, ми так само спільно з Збройними силами України ведемо наш народ до перемоги. Ми влітку, коли з вами спілкувалися з нацгвардійцями і з парамедиками, от парамедики казали, що дуже важливо навчатися надавати першу допомогу. Наскільки це проходять наші співробітники внутрішніх відомств, це навчання, і наскільки воно допомагає? А ці навички дійсно є надзвичайно критичними. Останній інцидент, який ми мали буквально пару тижнів тому, внаслідок якого загинув наш керівник одного з головного управління Національної поліції і декілька його побратимів, ми побачили, що врятовані життя вдалися нам внаслідок того, що резервна група, яка знаходилася неподалік, володіла всіма наслідками для надання екстреної медичної допомоги, включаючи з певними шоковими методами цієї терапії. І ми максимально активно поширюємо ці знання і навички серед усіх співробітників і намагаємось всіх забезпечити як індивідуальними медичними аптечками, безумовно, головним чином оснастити також і медиків, і парамедиків. Остання партія такої допомоги, яка на останньому тижні була доставлена до Бахмута, справедливо розподілена і між нашими піротехніками системи ДСНС і співробітниками Національної поліції, які виконують особливі завдання буквально на острі атаки. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Гарного вам дня. Саша, тобі слово. Саш, дуже тобі дякую. Це був Олександр Васильченко, він розповів про реабілітацію правоохоронців в одному з медцентрів міста Києва.